файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Професія каскадера завжди була овіяна ореолом романтизму та героїзму. Однак тут, як і в кожній професії, є свої підводні камені. Саме про таємниці цієї надзвичайно складної і водночас небезпечної професії поговоримо з відомим каскадером та актором Вадимом Павленко. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і як ви, Вадиме, давно вже працюєте кіноактором та каскадером? Ну, свою кар'єру розпочав... Доброго ранку. Доброго ранку. Я ще не проснувся. Кінокар'єру розпочав в 11-му році. Ну, не в Україні, а в другій країні. Там я навчався. Саме в якій країні? Санкт-Петербурзі, це в Росії, так. Я в 10-му році поїхав в Санкт-Петербург і знайшов себе в кіно. От, і там все поїхало. А це бажання, воно ще з дитинства з'явилося, коли інші хлопчики мріяли бути космонавтами, так? Чи усвідомлення вже згодом прийшло? Ну, я, по-перше, став тим, ким я став вже в дорослому віці, це зрозуміло. Але виконання трюків та такого небезпечного життя я вів спосіб життя ще з дитинства. Тому що 8 років почав займатися спортом. І займався до 20 років, да? А потім служба в армії, в цирку ще я працював. В 17 років я був артист цирку факіром. Потім армія, потім бойові дії, я ще був в Єраці. Тобто всі умови такі для вас склалися для того, аби так, в майбутньому стати каскадером. Багаж опиту і навиків, здобутих за той час до 30 років, я от попав в кінематограф. І все. А як батьки відреагували на те, що ви стали каскадером? Тому що мої, до прикладу, навіть в журналістику мене не пускали, казали, що це небезпечна професія. Що вже говорити про каскадерство? Ну, батьки, як сказати, вони не вирішують мою долю, тому що все, що я роблю, я сам рішаю. А на той час я був далеко від батьків, так що, в принципі, з цим проблем не було. Вже в них виходу не було. Ну, вони коли знали, ким я став, то вони для хвилювалися чого? Трішки, конечно. Так, звісно. Вони до сих пор хвилюються. Всі ми дивилися фільм одного разу у Голлівуді, так, і ми дивилися саме цей фільм про акторів, про каскадерів. Скажіть, коли перший раз ви знялися у фільмі, і що це був за фільм? Але у ролі каскадера. Ну, я зрозумів. Це напевно, що був кіносеріал «Отрив», серіал. Там якраз знімався Панін, покійний, царство небесне. І дуже багато таких відомих акторів. Це про концлагеря, тобто це ще ті 47-ї роки, тобто, ну, ті часи. Я там грав одного блатного, Сучини, тобто, ну, є таке призвання. От, і ми ламали режим. Тобто, і моя була задача, ми толпою починаємо накидатися на актора, ой, на в'язня, і починаємо з ними битися, і в ітогі я ріжу. Да? Тобто, ну, каскадер — це не тільки, який виконує якісь небезпечні трюки, але ми ще виконуємо, допустимо, якісь бійки, якісь там когось побити. Зокрема, ви спеціалізуєтеся більше на цих бойових таких мистецтвах? Так. Тому що, допустимо, що цю хореографію розводити між актерами, можуть бути якісь неприємні моменти. Соответственно, нас запрошують, і ми от знаємо краще там з ножом, допустимо, імітати там, ну, то есть, такі історії, да? От. І це, наверное, була така перша маленька історія, яку я розпочинав. А скільки часу загалом триває ось ця підготовка до того чи іншого епізоду фільму? Ну, залежно від, допустимо, складності, так, напевно. Ну, від складності, тому що є трюки, допустим, де не треба залучати якусь техніку, якусь там технологію, ще щось, да, допустим, там, допустим, бійка або щось. Ну, а є, допустимо, дуже тяжкі, де дуже багато, допустимо, працює команда каскадерів, страхуючи, не страхуючи, там, відповідальні за якісь етапи. От, вона має, ну, час, щоб підготовки для того. Ну, це по-різному, тобто, залежно від задач. А як часто ви наносили шкоду своєму здоров'ю? Чи були такі випадки? І як їх переживали? Чи не думали покинути цю діяльність? От загалом, то що люди, спортсмени, чи, допустим, люди, які хочуть бути каскадерами, вони, допустим, не розуміють цю важкість і відповідальність. Вони думають, що прийшов, попрацював, заробив, дай пішов. А на самій справі ми цим живемо.
І було дуже багато травм, і серйозних травм, що були операції. Я рік майже відходив. В 14-му році якраз я жив ще в Петербурзі. В 14-му році я ламаю статрюки, і в мене задній виключає перелом головки сустава. Тобто я лежав в лікарні, операції, болти, спіси, там, ну, всяка... От. Відчули на собі все. Да, і в мене тоді було такий період переломчений, що типу, мене все вбило, тому що, ну, в мене була депресія. Як, ну, я переживав не за руку, а за щоб я міг бути в професії. Далі продовжувати свою діяльність. Mm. Якщо мова пішла про травми, то цікаво поговорити про страхування життя. Цим займаються власне каскадери чи люди, які дають вам роботу, роботодавці ваші? На жаль, ми самі все відповідаємо за себе. Це страховки, засоби страхувальних, ну, тобто защити. Uh-huh. Ми це все саме купуємо і страхуємося, тому що у нас є, допустим, команда, чи це ще гільдія, чи профсоюз, в яких я в багатьох странах відношусь до цих профсоюзів. Ми самі страхуємося, просто колективно, воно трошки дешевше. Ну, я читала в одному з інтерв'ю ваших, що раніше ви не страхувалися, а вже потім після оцієї травми ви зрозуміли, що важливо дбати. Так, бо 4 роки все добре, а тут бац і... Да. Ще дуже цікаво поговорити стосовно зйомок у фільмах. Який епізод для вас був найважчий? Який, в якому фільмі було найважче зніматися саме от у ролі Катерина? Чи морально, чи фізично? Ну, ти ще, допустимо, професіонал, а не дилютант, так? То зазвичай, що немає тяжких якихось моментів. Це єдина була ситуація, це, допустимо, це була не трюкова сцена, а просто ми банда на банду, стінка на стінку, і треба було розстрілювати, допустимо, цих наших опонентів, грубо говоря. І просто так, як я служив і був в бойових діях, і мені було це тяжко, тому що моє ехо прошле, воно, ну, тобто, морально, тобто, просипається це дії, яких я був в гарячих точках, і я от, було тяжко перебороти, но якось переборов цю ситуацію. А так, в принципі, ми підготовлені, в принципі, це як робота. Раз, прийшов, задача є, виконуєш її. Вадиме, ви знімалися у багатьох українських і закордонних фільмах, серіалах. За цей час, певно, збагнули, яка роль вам найбільше пасує, в якій ви відчуваєте себе більш комфортно, який типаж персонажа? Я зрозумів, але... Ну, по типажу, я думаю, всім ясно. Тобто, я не граю любовників, роман якийсь, а завжди якісь екшени, якісь бандити. Український Статхем, так? Може бути. Тобто, всі негативні ролі це виконую, в принципі, я. Тому що є хороші і нехороші, але вони мають бути, тому що ми цю картинку продаємо для глядача. Так, да. Кажете, коханця не грали, але романи були якісь на знімальних майданчиках? Ну, флір, так. Ми відносимо більш професіонально і... Тобто, уникаємо таких цих моментів, зв'язків, можна... Да, ну, в принципі, буває ситуація, що от у каскадера або актора, ну, тобто, там, або з працівниками там, костюмера, там, чи гримера, чи асистента по актерам. Ну, тобто, буває, що любов, вона приходить. Все-таки наш світ, він тяжкий, і, допустимо, людині, яка не має відношення до кінематографу, нам тяжко, їм тяжко нам нас зрозуміти. Тому що ми люди трошки ці чудукаваті. А наскільки сама професія каскадера є оплачувана в Україні і загалом за кордоном? До речі, оплачено. Допустимо, що зрівняти ціни, то, в принципі, ми трошки більше отримуємо, ніж наші сусіди, де я розпочинав і вчився. Да? То ми трошки більше отримуємо. Взагалом, в принципі, непогано, але все одно мало, тому що ми взяти, допустимо, я працюю в Європі зараз більше часу. А в яких країнах саме? Франція? Франція, Польща, поки ті країни, от, там в рази більше. Ну, брати, допустимо, наших американських колегів, да, то вони там получають ще більше. Ну, там, відповідно, і життя і дорожче, так. Ну, взагалом, в принципі, я вважаю, що, в принципі, непогано. В кіно розвивається і все як би йде трошки до верху. За один, я би хотіла все-таки уточнити, за один трюк скільки можна якийсь такий не надто складний отримати гонорару, так чи? Мінімальна ставка від
От 5000 гривень. Для мене завжди цікаві актуальні гендерні питання. Як, власне, серед ваших колег жінки, чи є вони, і як вони справляються зі своєю роллю, своєю діяльністю? Дівчата є, це є аплодисменти, низькі поклони окремо, тому що задачі це дуже важкі, нестандартні, як фізично, як по фізиці, і по фізичній підготовці. Але дівчата є достатньо багато, і всі у нас красиві, і виконують задачі дуже не гірше, ніж чоловіки. Да. Ну і знову ж таки, на завершення хочеться дізнатися, як стати каскадером. Потрібно проходити якісь спеціальні курси, потрібно, можливо, в якийсь університет, де тому тебе навчають. Не просто з бухти-барахти прийшов на зйомки фільму і сказав, от я буду це виконувати. Чи як все відбувається? Ні, ну на самі... Взагалі, каскадер – це єдиниця спортивного суставу. Да? Тобто це вже професійний спортсмен, який вже склався. І тоді просто попадає, допустимо, до нас в команду. Це профсоюз, чи гільдія, неважно, чи команда якась стан. І просто вже опиті каскадера його перевчають, допустимо, на лад кіношний. От, ну він мусить бути спортсменом, база має бути, тому що це як 2×24, раз, впав, і ти вже рекреаторно і робиш такі заходи по безпеці. Да? У нас немає, допустимо, школи, закладів, які навчають каскадери в цілому. У нас є, допустимо, якісь мастер-класи, щось таке проводиться в Україні в цілому. От. Зараз я був у Франції, там в них є дуже офігенна школа, вона краще в Європі взагалі рахується, і в Голлівуд їх скопірував цю всю історію. От. Там, в принципі, є, і вона дуже така потужна, орган цей. Але у нас немає. Знаю, Вадиме, що ви плануєте розвивати кінематограф у нашому місті, відкрити школу каскадерів. Розкажіть трохи більше про ці плани. Ну, школа школою, так. І взагалі в мене план зробити цілий орган. Тобто це буде гільдія каскадерів, яка будуть і юристи, і всі, допустимо, з різних галузей. З різних галузей, да, які будуть займатися, допустимо, вести права каскадера, допустимо, захищати його права і так далі, на цей рівень. Також зробити село каскадерів і кіномістечко. От. Ну і вже на цій платформі буду робити французькі методики школу каскадерів. Клас. Да. Сподіваємося, що невдовзі Тернопіль буде розквітати. Але такий... да, треба ще дуже багато працювати над цим питанням, інвесторів шукати. Ну, тобто це поки так, черновік. Ми бажаємо вам успіху, так, звершення саме у вашій роботі. Побільше вам фільмів, так якісних, і, звичайно, і менше травм, звісно. Переглядати з глядачами. У нас в гостях Вадим Павленко, актор та каскадер. Продовжуємо далі. Файний ранок. 91 рік Стефанії Новацькій з Козівського району. Однак жінка у свої поважні роки вишиває бісером, пече короваї, є активною учасницею фестивалів і конкурсів. У своїй колекції має 21 вишитий костюм. Один з них приміряла наша колега Лілія Лобур.